і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Дякуємо тобі, Господи, за дар материнства, за це благословенне та благородне покликання. Господи, ми часто забуваємо, як сильно ти нам довіряєш, поручаючи твоїх дорогоцінних дітей нашій опіці. Ми просимо тебе, Господи, допоможи нам постійно усвідомлювати велич материнства. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе, перед тобою стоять матері, які просять, щоб ти благословив наших дітей та дітей у всьому світі. Ми благодаримо тебе за наших дітей. Вони для нас безцінний дар. Допоможи нам, Господи, про це завжди пам'ятати, особливо тоді, коли вони в біді. Боже, ти знаєш, що вони живуть у цьому шаленому світі, котрий не завжди тебе визнає Богом. У світі, в якому над ними можуть сміятися, коли вони визнають віру в тебе. Дай їм твою силу, Господи. Допомагай нам розпізнавати, що ти завжди з нами, що ти поділяєш наші радості та смутки, тішаєшся, коли ми сміємося, і плачеш з нами, коли нам боляче. Ми благаємо тебе, пошли кожній з нас те, що найбільш необхідно, щоб виконати твій задум, задля якого ти нам дав життя та обов'язки в наших родинах. Ти всемогутній Бог, ти можеш змінювати природу речей, тому звертаємося до тебе з вірою і любов'ю, бо переконані, що ти відповіси на наші молитви. Господи, даруй нам завжди пам'ятати про твою любов до нас та наших дітей, адже ти сам просиш приходити до тебе в потребах. Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я облегчу вас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися